Вітаю вас на календарі. Вівторок, 30 січня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Якісна реабілітація, перерахунки у платіжках та екологічне молоко. Про це та інше далі більш детально. Віце-прем'єр-міністр України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції та делегація зі сторони НАТО приїздили в Житомир. Відвідали реабілітаційний центр, який відкрили брати Кузьміни. Заклад має хороші відгуки від колишніх атовців, які тут відновлюють здоров'я. Деталі у сюжеті Ніни Томчук. З травня 2017-го Юрій займається у здоровчому центрі фонду братів Кузьміних. Чоловік – учасник бойових дій в АТО. Каже, три рази на тиждень упродовж 8 місяців приїздить на реабілітацію. На заняття приїздить з району за 50 кілометрів від Житомира. Результати колосальні. Здвиги є, великі здвиги, по сравненню з тим, що було, я сюди приїхав. І що зараз я не міг не сидіти не в колясці довго. Ну як, міг сидіти, тільки мені треба було, це мені вже на активній реабілітації дали коляску цю. Не міг, мені треба було спинка, щоб була аж під лопатки, бо не міг перевертати, що вперед падав, що назад падав, спину не тримав. Зараз як не є, я можу з допомогою, звісно, чогось пересісти з дому з кроваті на коляску, з коляски на кровать. В тому, що я раніше не міг, мене садили, там пара хвилин і назад, бо давлення падло. До центру приїздила Івана Климпуш-Цинцадзе, віце-прем'єр-міністр України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Урядницю супроводжувала делегація від НАТО. Гості оглянули відомий в Україні центр. Він на базі Міжнародного благодійного фонду. Два чудових пристрої метаметр. Вони дозволяють військовим, які отримали травми позвоночника, рук ніг, розробляти руки ніги. Він читає спастику і все це автоматично працює. Щоб розуміти, в Житомирській області таких три на області. Два із них ви побачите тут. А де ще? В одній дитячій лікарні. Дитяча лікарня. Так. Далі, що ми далі? Тут більш кімната для тяжких таких хворих. Звичайно, це профілактор. Також адаптовані крісла для дітей, тому що ми займаємося дітки ДЦП. Тобто вони всі адаптовані, повністю електризовані. Звичайний профілактор. І за браком місця ми постійно пересуваємо щось туди-сюди. Це дуже добра одвісна система, яка дозволяє хлопців піднімати і заступник голови Житомирської обласної держадміністрації зазначив, зараз в області є військові госпіталі, зокрема Бердичівський. Там ветерани теж можуть отримати медичну допомогу. Проте військові, котрі потребують вторинної реабілітації, визнають, що окрім центру братів Кузьміних, ніде в області не відновлюють після травм чи операцій. Бердичів у нас є. Я був у Бердичеві госпіталі. Для ветеранів війни там також є. Я в госпіталі лежав. Ну там як більше лікування, а нам треба, мені лично треба більше реабілітації, яким би розробляти тіло, реабілітуватися. То, що капать, я так здоровий, чувствую себе нормально, мені реабілітація треба, яка повноцінно проводить. Тобто, а там є тільки медична фактично допомога, да? А вже цей другий, да, ну, треба розвивати, це, напевно, і фахівці, знову ж таки, це другий етап, який... Трічки, третина, тобто, то, що є реабілітація. Первинна – це гостра боль. Ну так, і це, напевно, з тиском пов'язані, ці проблеми, да, вони могли вам спробувати допомогти. Заступник голови облдержадміністрації Ярослав Лагута заявив про плани влади поліпшити рівень реабілітації військових. Зокрема, побудувати на базі центру вертебрології у Лісовому березі більш масштабний центр з відновлення. Заступник голови адміністрації сподівається на співпрацю з фондом братів Кузьміних. Пан Сергій упевнений, все залежить від рішення влади. Благодійний центр працюватиме як раніше. Я думаю, що ми будемо однозначно співпрацювати. Ми з Сергієм буквально вчора говорили, він каже, що конкуренція завжди добра. Я вважаю, що у нас конкуренції не буде, тому що Житомирщина дуже потребує цих послуг. І ми в будь-якому випадку будемо гарно доповнювати. Там дуже багато функцій, пов'язаних з гідротерапією. Тобто там є ванни, там є водне витягування. Плюс ми дуже великі зусилля зараз там докладаємо для підготовки фахівців. От як це було, напевно, тому що, головне питання. Тому що, ну, як відомо, стіни не лікують. Обладнання – це дуже добре, але головне – фахівці. А довіду любому, як і за всіма очільниками МОЗа Житомира області спілкувався, в якості фізичної реабілітації в Житомирській області, як для ДЦП,
так до військових фізичної реабілітації кращі послуги, ніж тут, ніхто не надає. Я це можу довести байдуже якому лікарю, якому главврачу і очільнику МОЗа, і пані Уляні Супрун також доведу. Що тут, а ми ж можемо говорити і далі про те, що місто може користуватися і закуповувати цю послугу від центру? Це є очільники міста в області. Їхня перша задача – турбувати за це. І тут пускай вони вирішують. Якщо вони бажають допомогти, ми завжди раді працювати. Фонд братів Кузьміних діє вже кілька років. Щодня на заняття приходить до 20 людей. Не лише з області, приїздять і з усієї країни. Працює тут 6 фахівців із медичною освітою. Засновники брати Олег та Сергій сподіваються розширювати можливості установи. Ніна Томчук, Катерина Омінська, телеканал СК1. Житомиряни зможуть отримати перерахунки у платіжках за спожитий у минулому році газ. Після встановлення загальнобудинкових лічильників суттєво зросли суми у платіжках. Такий облік житомиряни оскаржували в суді та позивалися до газопостачальників. Про рішення суду звітував на брифінгу міський голова Сергій Сухомлин. Детальніше в сюжеті. Житомиряни вимушені переплачувати за об'єм газу, який не могли спожити, каже голова ОСББ. В жовтні місяці на квартиру, де проживає 4 людини, 3 дорослі, 1 дитина, показник по газу був 75 кубів газу за місяць. Це вообще фантастика. Розрахунок був по загальнобудинковому лічильнику. Розумієте? Люди обурені, однозначно. Пані Лариса нарікає, що працівники газової служби встановили лічильник без попередження. Нас ніхто не попереджав. Хоча ми знали по закону, що обов'язково потрібна згода мешканців. Мешканці згоду не давали. Договір я не підписувала, хоча ви мені договір прислали, як то кажуть, заднім числом. Встановили лічильник, а в кінці лютого прислали договір на підписання. Голова громадської організації об'єднання споживачів газу Житомира каже, що є вже рішення апеляційного суду, яке передбачає, що більше 20 тисяч житомирян можуть розпочинати збір документів для перерахунків платіжок. Постанова апеляційного суду вже є такою, як до виконання фактично. Єдине, що є право у Житомиргазбута і Житомиргаз, звернутися з касацією до Верховного суду. У них на це є 30 днів. Наскільки я знаю, вони це будуть робити. Ми не будемо чекати, коли ще Верховний суд розгляне. Тобто почнемо десь, я думаю, що з наступного тижня ми почнемо вже популяризувати цей алгоритм, десь буде висвітлюватися на сайтах. Міський голова каже, що подали до суду на газопостачальну компанію після чисельних скарг від житомирян. Приносили платіжки, і в цих платіжках об'єми газу відрізнялися від попереднього нарахування в деяких випадках 5, 6 і 7 разів. Сергій Сухомлин впевнений, що газопостачальники поки не будуть виконувати судового рішення, тому міська влада надалі готова відстоювати права містян. Я розумію, що завтра Житомиргаз не візьме цю постанову і скаже, все, давайте там 20, там 11 тисяч квартир ми за минулий рік там перерахуємо, і там 50 мільйонів гривень чи 30 мільйонів гривень, там ми перерахуємо, все, ми згодні. Ні, вони будуть далі відстоювати свою позицію. На сайті Житомирської міської ради є зразок заяви на перерахунки спожитого газу. Більше 20 тисяч абонентів можуть вимагати від ПАТ «Житомиргаз» перерахунків. Олександра Давидова, Катерина Умінська, телеканал СК1. Пасажирів приміських автобусів порахували. Про проведений моніторинг пасажиропотоку прозвітували в облдержадміністрації. Півмісяця тому обурені селяни приходили до голови облдержадміністрації Ігоря Гундича. Люди нарікали на значне здорожчання проїзду в автобусах. Тоді очільник області пообіцяв вивчити ситуацію та прийняти рішення. Сьогодні Гундич зібрав приватних перевізників для обговорення цінової політики. На зустрічі працювали наші журналісти. Далі пряма мова. Ви повинні зрозуміти, коли він виростає на 2 гривні, да, там, коли він 8, люди нічого не кажуть. Ну, коли він 8 гривень, а виростає на 14 або на 15, ви людей повинні зрозуміти. Дякую вам за розуміння і надіюсь, що з 1 лютого ми їдемо по тарифу, той, який був до 1 січня, плюс 15%.
Голова облдержадміністрації відвідав провідне сільгосппідприємство Звягальщини. Поблизу Новоград-Волинського виготовляють молочну та м'ясну продукцію високої якості та за європейськими стандартами. Вирощують також екологічно чисте зерно, котре експортують в Європу. Як вдається отримувати високі стандарти? Про це далі Світлана Самійлик. У Новоград-Волинському районі виготовляють екологічно чисте молоко. Господарство має потужну тваринницьку базу, де отримують понад 2800 голів великої рогатої худоби – породи сементал європейської селекції. Підприємство відвідав голова облдержадміністрації. Безконтактне доїння – це зараз от заходить група корів. От ви бачите два оператори. Людина в рукавичках обробляє одною серветочкою вимя, одягає апарат. І більше вона нічого не робить. По трубі, по нержавіючій трубі, ось труба, ви бачите, ось тоненька нержавіюча труба діаметром 32, молоко поступає в танк і миттєво охолоджується. Якби бабушка не старалася, вона не може створити такі умови. Це є промислові умови. Уся продукція сертифікована Швейцарським інститутом екологічного маркетингу та українською сертифікаційною компанією. Тут переймаються здоров'ям поголів'я і якістю продукції. Молоко має високі показники жирності та вмісту білка. Проте найголовніший показник – це загальне бактеріальне забруднення. На підприємстві кажуть, що він відповідає європейським стандартам. Якщо взяти стандарти європейські, значить загальний бак забруднення має бути в екстра молоці до 100 тисяч. Ми маємо 2 тисячі, 5 тисяч, тобто у 20 разів вище якість чистіше молока. Корм для тварин заготовляють самостійно. У використанні підприємства майже 6 тисяч гектарів сільгоспугідь та майже 5 тисяч гектарів рілі, на котрих вирощують зернові, кормові та технічні культури. Високі стандарти якості дозволяють експортувати зерно в Швейцарію, Німеччину, Італію, Голландію та Англію. Молоко ж постачають до Об'єднаних Арабських Еміратів, каже керівник підприємства. Я за якість. Взагалі органіка – це філософія. Дуже приємно, що сьогодні на території області є такі інвестори, які дуже професійно підходять до тієї справи, яку ми бачимо. З минулого року підприємство розширилося, і нині тут працює завод по переробці м'яса. Господарство тримає 1300 поголів'я свиней. Підприємство працює за рахунок українських інвестицій. До слова, голова облдержадміністрації нагадав про програму розвитку бізнесу в регіоні. Підприємці можуть взяти кредит, а сплачувати відсотки допоможе обласна рада. Ви знаєте, що сьогодні можна взяти кредит до 1,5 мільйона гривень. Ми відсотки відшкодовуємо від облікової ставки НБУ наполовину. Тобто сьогодні, якщо відсоткова ставка НБУ 24 там, чи 25, то 12,5% готова обласна рада відшкодовувати. Працює на сільгосппідприємстві 230 робітників. Середня заробітна плата – близько 6 тисяч гривень. Господарство сплатило бюджети всіх рівнів 11 мільйонів гривень. Світлана Самійлик, Андрій Коцюба, телеканал СК1. Ще кілька нових медичних приладів отримує Житомирська обласна дитяча клінічна лікарня. Поповнення в офтальмологічне відділення надійшло від благодійників. Фонд «Від серця до серця» зібрав кошти на нову апаратуру, аби дітки мали змогу покращити зір або ж діагностувати проблему до її загострення. Деталі від Ніни Томчук. Пані Вікторія Слабозора у дитинстві лікувалась в Житомирській обласній дитячій клінічній лікарні. Вдалося поліпшити її зір. Жінка взялась допомагати благодійникам із фонду «Від серця до серця» у збиранні коштів на офтальмологічне обладнання. Коли я почула, що збирають кошти на обладнання, я вирішила долучитися, тому що я розумію, наскільки це необхідно зараз дітям. Тому що, на жаль, зір у багатьох зараз падає, його треба постійно підтримувати, і для цього потрібно гарне, якісне обладнання. Я розповідала людям, навіщо це потрібно, щоб вони розуміли, що це дійсно. Я просто знаю, навіщо це потрібно. Я це пережила. Я знаю, наскільки цінний зір. Офтальмолог обласної дитячої лікарні показує нове обладнання, яке з'явилось у відділенні завдяки коштам благодійного фонду «Від серця до серця». Цього разу отримали сертифікат на 2 апарати «Радуги» та 2 струмочка. Це устаткування дозволить лікувати та діагностувати вади зору. В попередніх акціях було закуплено обладнання – це лазер-стимулятор, мускулотренінг і струмочок. Це такий струмочок, який нам буде ще один переданий. Це обладнання. Діагностичне обладнання, прямий налобний офтальмоскоп, який так само був закуплений під час акції «Від серця до серця» в попередні роки. Офтальмолог каже, держава купувала нове обладнання кілька десятків років тому. Вся техніка вже застаріла. Зараз лікарка ділиться мріями про амбліокор вартістю в 200 тисяч гривень. Такі прилади в області є лише у приватних клініках.
У нас усе іде мигання, блимання, свічення, тому що око, дитина, коли народжується, вона бачить ніч і день. По мірі поступлення світла, по мірі подразнення нервових клітин, зір потихесенько у дитини покращується. Хотілося б мати такий прилад, як амбліокор, тому що ці прилади всі, вони безпосередньо діють на око. А як відомо, око – це частина мозку, винесена на периферію. Вся інформація, яку ми отримуємо за допомогою ока, переробляється в корі головного мозку у зорових центрах. Акція збору коштів на купівлю офтальмологічного обладнання для дитячої обласної лікарні відбувалась у кілька етапів. Ми зібрали 56 тисяч гривень. Гривня, вона справді не для кого особливого значення немає, але вона, в принципі, відчутна, коли ми збираємо загальні кошти. Більше того, важливо, що діти лікуються безкоштовно на даному обладнанні. Вони проводяться безкоштовна діагностика на даному обладнанні, тому що дані кошти зібрало суспільство, тому прошу вас долучайтеся. Координатори благодійного фонду «Від серця до серця» розповіли, що на Житомирщині останнім часом створюють все більше молодіжних осередків. Наступну акцію запланували на квітень. Традиційно під час концертів та майстер-класів збиратимуть гроші на обладнання дитячого відділення отоларингології. Планують допомогти дітям із вадами слуху. Ніна Томчук, Юлія Мелень, Катерина Омінська, телеканал СК1. Під Житомиром «Шкода» врізалася у відбійник. Водій і 20-річна пасажирка загинули. ДТП сталося на 152-му кілометрі автодороги Київ-Чоп поблизу села Іванівки Житомирського району. За попередньою інформацією, 39-річний водій легковика, рухаючись у напрямку Житомира, не впорався з керуванням і здійснив зіткнення з колесовідбійником. На момент ДТП в салоні автомобіля, окрім водія, знаходилися ще троє пасажирів. Їх особи встановлюються. Водій і 20-річна пасажирка загинули на місці пригоди. Ще одного чоловіка було доставлено до лікарні, іншому надано медичну допомогу без госпіталізації. Правоохоронці з'ясовують обставини події. У Житомирській міськраді згуртувались житомиряни, члени ОСББ, аби підтримати всеукраїнську акцію «Реальні кошти реальним споживачам». Представники ОСББ Житомира отримали естафету від однодумців з Херсона. Із гаслами «Вимагаємо монетизацію пільг і субсидій для ОСББ» вони перед камерами висловили свої вимоги до уряду. Ми – представники об'єднань, співвласників багатоквартирних будинків міста Житомира, прийняли естафету «Реальні кошти реальним споживачам» від своїх колег з міста Херсон. Підтримуємо його і вимагаємо від Кабінету міністрів України та особисто від прем'єр-міністра України пана Гройсмана. Перше. Дати доручення Мінфіну, Мінрегіону, Мінсоцполітики забезпечити відшкодування ОСББ, надані у 2017 році громадянам пільги і субсидії на поточні рахунки об'єднань на умовах 2017 року. Забезпечити негайне запровадження монетизації пільг і субсидій на управління багатоквартирним будинком. Контрольним строком виконання доручення встановити 31 січня 2018 року, адже це крайня дата, коли ОСББ проводять нарахування за січень. Донести до всієї громадськості позицію уряду з цього питання. Імітація з монетизацією пільг і субсидій сьогодні – це перекладання відповідальності держави на плечі ефективних співвласників багатоквартирних будинків і ніж у спину тим, хто підтримав вас особисто і уряд у питаннях енергонезалежності нашої держави. Раніше субсидії, які отримують власники багатоквартирних будинку, отримували ОСББ, списуючи частину коштів на оплату житла. Сьогодні пропонується Кабінетом міністрів кошти по субсидіям не перераховувати ОСББ, а на рахунки казначейства. ОСББ втрачають часть тих невеликих коштів, які вони взагалі мають. Функціонувати за правилами, які нам виставили, ми не можемо. Тобто ми не можемо сплатити елементарно за труби, які нам треба міняти, ми не можемо купувати матеріали згідно цієї постанови, ми не можемо використовувати кошти на те, що нам перше необхідне. Фактично всі ОСББ міст України зрозуміли, що це загрожує, і почався
такий флешмоб, про який от зараз у нас відбувся, стосовно того, щоб, по-перше, на першому етапі повернути на позиції 17-го року, як воно і було, але ми не хочемо зупинятися на цьому, зробити цю монетизацію пільг і субсидій, почати для людей, так як це передбачено законом, у нас фактично в законі України вже прописано, що монетизація повинна пройти за 2018 рік для всіх. Але почати це саме в будинках ОСББ, як пілотний фактично проєкт. На цьому випуск завершено. Всі сюжети та матеріали ви можете переглядати на нашому сайті sk1.tv та на каналі в YouTube, а також у соціальних мережах. Побачимось завтра. В ефірі СК1 – добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 30 січня. У студії Юлія Парух. Вітаю. Атлет Житомира вдруге у сезоні показав майстер-клас молоді Грантеха. АНБФ розгромив ослаблену травмами Форсу. Підсумки центральних матчів 13-го туру першості житомирського футзалу – детальніше у сюжеті. У Житомирі футзалісти зіграли 13-й тур у відкритому чемпіонаті міста. Серед центральних матчів – вищолігових команд, протистояння «Інбев» і «Форци», у підсумку якого пивовари відвантажили суперникам аж 6 сухих м'ячів. Свій гольовий рахунок поповнили Вакула, Левченко, Євтушок, Коробка, а дубль оформив Чебаряк. В іншому топовому протистоянні туру – зустріч атлет Житомир і Грантех. На другій хвилині гол Алексієва заскочив зненацька Зорніка і відкрив рахунок у матчі. Радість грантехівців тривала недовго. На 9-й хвилині впритул до воріт гол, який зрівняв рахунок, забив Ткачук. Після чого Грантех не встояв проти безкомпромісних атак Киришуна та Гусака. Супергол із розвороту у дев'ятку воріт оформив Чапський. Ще один гол у пусті ворота відвантажив лідер атлетів Коваль. На гол-реванш спромігся Біляченко. А на останніх хвилинах дублями в матчі відзначилися Коваль і Гусак. 7-2 на користь атлет Житомир, який продовжує лідирувати в турнірній таблиці. В інших матчах вищолігових сенсацій не сталося. Юнаки із Ашполісся розгромно поступилися Коростеню 3-9, а Медик відсвяткував перемогу над Газм'ясом 8-1. У заключному матчі 13-го туру 1 лютого у спортзалі ФОК «Енергія» зустрінеться з «Персеєм». Результати матчів 13-го туру серед першолігових команд такі. Квара перемогла ДЮСШ «Полісся» 7-2. Зустріч «Актив Агро» з «Інбев-2» завершилася бойовою нічиєю 3-3. «Галант» завдяки впевненій перемозі над «Інтертелекомом» 8-4 посів перше місце у турнірній таблиці. «Штурм» у принциповому матчі здолав «Авіатор» 8-2. Результати 11-го туру серед команд другої ліги. Група А. Ансерглоб Довжик, Грифон 4-3. Джойстік Форце Фортуна 10-5, 3-2. ФК Мінт ЖДТУ 5-2. Олесана Імпекс Граніт 2-3. Група Б. Савсервіс Персей 2, Роял Сіті 1-2. ДЮСШ Полісся, СК Імпульс 1-10. Левків Дангард 1-10. Леви Крошу, ЖЛГЗ 5-2. Українці вирушили на чемпіонат Європи з футзалом. Змагання відбудеться з 30 січня по 10 лютого у Словенії. Збірна України на груповому етапі зіграє у групі С, де її суперниками будуть збірні Румунії, матчі з якої відбудуться 2 лютого, та Португалії 4 лютого. Капітан об'єднаної житомирсько-київської команди екстраліги «Інбев НПУ» Віталій Дзюба не потрапив в заявку синьо-жовтої команди для участі в Євро-2018. Футзаліст пройшов збори разом із командою, відіграв два товариства
товариських матчі перед стартом змагань, але у підсумку тренерський штаб вирішив залишити Дзюбу у Києві. Нагадаю, перед стартом чемпіонату синьо-жовті провели два товариських матчі. У першому протистоянні футзалісти української збірної здолали «НБФ Енпул» з рахунком 5-1. Бойовою нічиєю 1-1 завершилася друга зустріч зі збірною Казахстану. Футбольний клуб «Полісся» в нічию зіграв товариський матч із першоліговою командою «Суми» 2-2. Протистояння відбулося напередодні в рамках першого навчально-тренувального збору. Житомирська команда першою відкрила рахунок. Гол оформив Ігор Олексієнко. Але ще до перерви суперникам вдалося відігратися. У другому таймі на гол «Сум» житомиряни відповіли точним ударом Олега Охріменка. Два наступних навчально-тренувальних збори «Полісся» планує також провести на Київщині. В щасливому. Наступна контрольна гра запланована на 8 лютого. Суперником житомирян стане «Колос» Ковалівка. Перший збір закінчили, як ітог зборів підвели грою. Вот игру неплохую, с неплохим соперником, который перед этим мы, в принципе, играли первую игру товарищескую. Вот. А команда «Сума» все-таки провела уже там 3-4 спарринга с хорошими командами. Вот. Сегодня для нас это был как бы дебют, открывали сезон. Вот. Считаю, что ребята выполнили то, что на сегодняшний день они могут, дали, наверное, максимум. И, в принципе, и недовольны. Произошли изменения. Вместо Львова мы все-таки решили здесь базироваться в Киеве на базе «Счастливая». Вот. И сбор пройдет. У нас будет здесь два сбора с 4 по 15 февраля и с 18 по 28. Плавання. Українець встановив рекорд на престижному турнірі. Михайло Романчук переміг на дистанції 400 метрів вільним стилем на турнірі «Євроміт» у Люксембурзі. Цю дистанцію українець подолав за 3 хвилини 48 секунд 68 сотих, випередивши двох суперників із Німеччини. Четвертим фінішував українець Сергій Фролов. Цікаво, що Фролов у свою чергу був другим у запливі на 1500 метрів. Також на турнірі виступив інший лідер збірної України Андрій Говоров, який на 50-метрівці батерфляєм став другим. А Дарина Зевіна фінішувала четвертою на 200-метрівці на спині. Нагадаю, Романчук є чемпіоном Європи на короткій воді. Нещодавно на чемпіонаті Європи українець проплив 1500 метрів із національним рекордом. Це всі новини на цей час. Стежте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!